Портрети богів блюзу говорять про музичні вподобання не лише їх автора, а й організатора експозиції під назвою «Експресія джазу». Кав'ярні Бекіра Рамазанова відомі у Дніпропетровську творчим компонентом. Колись відпочинок відвідувачів прикрашали музикальні таланти, а тепер випити кави можна, знайомлячись з творчістю цікавих художників. Блюз – музика настоящих мужчин. У меня много друзей блюзменов, поэтому мне это тоже близко. Практически каждый месяц у нас новая выставка. Здесь много света, много пространства. Я считаю, идеальное место для выставки. Красиво. Чашка кави в компанії Фіцджеральд Кінга чи Елінгтона, особливо під супровід дощу, це вже різновид медитації. Ефекту додає те, що емоційні портрети зірок джазу дніпропетровського художника Івана Гуріна виконані в незвичній техніці. Я попытался просто в какой-то момент попробовать что-то свое. И ну, ни на что как бы не похоже то, что я во всяком случае никогда не видел. Я комбинировал акварель, пастель, ну, разные другие материалы. Есть работы просто там маслом, есть графические работы. В общем, тут не сколько именно конкретным личностям посвящены портреты, сколько просто образы. То есть образы именно самые яркие. Молодий художник експериментує не тільки з матеріалами, а й пробує малювати в різній манері. Його кумири – французькі імпресіоністи, класики сюрреалізму. Але як будь-який творець, він намагається знайти власну мову художнього вираження. Хоча сучасний ритм життя не завжди сприяє мистецтву. Попасть в мастерську художнику, там, сісти на часов 5, от, неподвижно, да, делать так, что то, что им говорят, и уделять этому столько времени. Люди хотят это все гораздо быстрее. Цікаво, що експозиція в кав'ярні змінюється залежно від реакції відвідувачів. Много выставок проходит, это уже четвертый год здесь кофейня. Ну, бывают некоторые, которые очень так цепляют. Когда народ подходит и сзади заглядывает за картину, это что-то значит. Ольга Хничева, Володимир Позняк, новини 9 каналу.